Вітаємо усіх, хто у цей вечір разом з нами. Доброго вечора. У прямому ефірі телерадіокомпанії «Львів» програма «Вечір у Львові». І вже традиційно ми наш «Вечір у Львові» розпочинаємо з тих подій, які були найцікавішими за сьогодні. Отож, перша. Подія, що стосується Львова. Відсьогодні у Львові розмір платні за проїзд у громадському транспорті залежатиме від кількох чинників і буде нараховуватись за допомогою спеціальних пристроїв-сканерів. Отож, якщо ви у хорошому настрої, ввічливі, без проблем поступаєте своїм місцем ближньому, сума коливатиметься від гривні до двох. У іншому випадку доведеться викласти і цілих 10 гривень. До речі, про це ми сьогодні говоритимемо у програмі «Вечір у Львові», але дещо пізніше. І пропоную перейти традиційно до політики, як ж без неї. Побачити червону планету так близько і на власні очі мультимільйонер Деніс Тіто шукає добровольців, які хотіли б це зробити. Це мали б бути чоловік та жінка і бажано подружня пара, адже їм доведеться у космосі пробути сам на сам цілих 501 день. Приватний політ на Марс, який планують здійснити вже за 5 років, обійдеться майже у мільярд доларів. І до чого тут політика? Днями найвідоміші серед пересічних українців – українські політики Олег Ляшко, Інна Богословська та Наталя Королевська виявили бажання скористатися пропозицією багатія. Тільки от хто складе компанію пану Ляшку, якщо він пройде кастинг на цей політ у космос до Марсу, невідомо, адже наразі злітати на Марс можуть лише двоє. Біда. Ну, я думаю, що хтось з них точно бере. Принаймні, напевне, одна з них не буде купляти в магазинах для кішок кішачу їжу. Отож, наступна новина. Microsoft Україна звернулася до Господарського суду Києва з вимогою стягнути з Міністерства внутрішніх справ України 16 мільйонів гривень. Можете собі уявити, вони стверджують про те, що саме в цьому міністерстві використовують неліцензійні програми забезпечення. І з цього приводу було дуже багато усіляких розмов, ну і принаймні маємо думку від Microsoft Україна. Тому мусимо якось виправляти ту справу, аби якось в Європі краще виглядати. І в понеділок пропоную, як завжди, спрогнозувати, чим закінчиться тиждень, який тільки не розпочинається. І ось, як повідомляють українські синоптики, у п'ятницю, 5 квітня, за розкладом і вже традиційно, сильні снігопади та заметілі. Оскільки практика із подолання стихій в Україні вже напрацьована та є, то цієї п'ятниці влада сподівається, що все пройде по плану і без ексцесів. У міській раді львів'ян просять знову ж таки добре одягатися і при потребі виходити на вулицю, прихопити із собою лопати, шуфлі, подекуди згодяться навіть весла. Цікава також була інформація. Я думаю, що багато зараз наших глядачів зрозуміли, що дивляться на нас великими очима. Дивляться, і думаю, що це за два варіати розповідають якусь нісенітницю. А все справа в цьому, що сьогодні 1 квітня, у багатьох країнах світу відзначається День сміху або День дурнів. За однією з версій, свято зародилося у Древньому Римі, де всередині лютого відзначали свято дурнів. Інші стверджують, що це свято зародилося ще у стародавній Індії, де 31 березня відзначали свято жартів. Ну, сподіваюся, що наші жарти викликали у наших глядачів тільки позитивні емоції. Особливо про весла і лопати, я так думаю. Ну і про космос. Для багатьох це взагалі був таке сподівання, яке б вони хотіли, аби воно реалізувалося. Ну і напевно ті гості, які зараз вже нас за лаштунками чекають, коли ми їх запросимо, напевно, теж дуже гарно відреагували на першу нашу інформацію стосовно тарифів на громадський транспорт. Вони були просто шоковані, а пан Гринда, який вже теж чекає, аби зайти, він просто аж злякався, що ж він зараз тут розповідатиме. Отож, ми зараз їх розпитаємо про те, що з цього була правда, що ні, і ми запрошуємо до нашого столу Олега Засадного, виконувача обов'язків начальника управління транспорту та зв'язку Львівської міської ради. Будь ласка, сідайте. Сергій Кіраль, начальник управління зовнішньоекономічних відносин та інвестицій Львівської міської ради. Будь ласка. Вітаю. Доброго вечора. Та Іван Гриндаль, депутат Львівської міської ради. Будь ласка, заходьте.
А казав пан засадний, що біля Оксани сьогодні сідати не буде. А десь ви вже про це домовлялися? Так, це був жарт на першу. Мало дорогі гроші брав. Я за це беру просто гроші, розумієте, тому так. Цікаві ті тарифи. Ну, про тарифи ми сьогодні будемо інші говорити. Сьогодні ми будемо говорити дуже багато про транспорт, про транспортну мережу і про те, скільки доведеться платити, за що доведеться платити, але на початок Андрія. Але для того, щоб ми розпочали розмову, вам потрібно теж заплатити. Справді заплатити. Ми не беремо ніяких хабарів, ми не беремо грошей, ми беремо кроватки. Але рівно на той час, поки триватиме ефір. Тому направду, треба зняти кроватки. Знімайте кроватки. Да. У нас формат без кроваток. Це запорука того, що ми з вами розмовлятимемо відверто, чесно. Нам полегшили насправді. О, бачите. Ми довго приймали рішення, чи вдягати кроватки. А я думаю, що пан Олег буде без кроватки. Я його, напевно, вперше побачив сьогодні в кроватці. Власне... Нашим глядачам я нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі, тому пропоную вам також долучатися до нашої розмови. Якщо у вас є, можливо, запитання або свої пропозиції щодо теми, яку ми зараз обговорюємо, телефонуйте до нас, набирайте номер 298-71-91. Отож, розпочнемо. Одним з найсуттєвіших прорахунків, як кажуть команди міського голови, говорять про те, що у 2012 році це було впровадження транспортної мережі. Ви як наслідник, ми не будемо говорити... Чого? Бо ваш попередник, знаєте, як говорять, він, ми не знаємо вже, де він, що він і хто відповідатиме за це. Я не знаю, безлад чи не безлад, ми про це зараз поговоримо, але зрештою, ви взяли все в свої руки. Ваша думка з цього приводу? Належним чином все організовано? Чи щось потрібно докорінно змінювати? А можливо, взагалі повертати те, що було колись? Ну, я думаю, що це питання дуже серйозне, як на 1 квітня, але хочеться сказати про що. Напевно, транспорт є одним з таких найскладніших процесів чи напрямків загалом в Україні. Тому що, ще готуючи до Євро, ми довго думали, так, от, що є найскладніше, і найскладніше був транспорт у всіх напрямках. І якщо це стосується доїзду до міста, доїзду до України і рух в самому місті, тому такий великий проект впровадити без якихось ускладнень, напевно, було дуже важко. Я би це охарактеризував скоріше таким чином, що був зроблений непоганий проект, який був впроваджений неуспішно. Тому що насправді основні цілі, які ставилися перед попередніми керівниками, були забезпечити максимально звільнити центральну частину міста проспект Свободи від великої кількості маршруток, забезпечити цікаві інвестиційні умови для компаній, які є транспортними операторами, для того, щоб вони могли купувати великогабаритні автобуси. І через це теж покращити комфорт надання послуг для пасажирів. На жаль, якби результат не виправдав сподівань. Але якщо ми скажемо про, наприклад, центральну частину міста, є певний успіх, тому що ми на сьогоднішній день бачимо, що все-таки проспект Свободи виглядає інакше, ніж він виглядав 2 роки назад, коли через цілий проспект тягнулася якби колія жовтих маленьких автобусів. Якщо ми говоримо про купівлю великих автобусів, то до частини це було правдою, тому що дійсно такі умови на конкурсі були створені і люди почали купувати великі автобуси. На жаль, те, що схема, можливо, не була впроваджена правильно, зупинила цей інвестиційний процес. І на сьогоднішній день трошки через тарифи, трошки через схему ми не бачимо, скажімо, бажання продовжувати закупляти великі автобуси в наших операторів. Я вас трошки зупиню. Про що пропоную зараз поговорити? Ми дуже часто говоримо і от називаємо цю транспортну схему нова транспортна мережа або нова транспортна схема. Але от сьогодні дуже багато говориться про те, що практично більше ніж 70% тих маршрутів, вони дублюються з тими, які були до цього. Тож, наскільки вона є новою? І чому
От все розпочалося, ну не будемо зараз лукавити, справді з такого хаосу, що було рік тому, ну, важко це згадувати. Через які причини? Через те, що вона не реалізовувалася в комплексі, чи, можливо, є якісь інші? Пане Сергію. Насправді, питання дійсно досить комплексне, досить складне. Я вважаю, на мою думку, оскільки також десь був причетний до тих процесів в ті часи, нагадаю, що основні принципи, які закладалися в цю схему, були розроблені власне французькою компанією Луїс Берже, яка працювала за кошти Європейського банку реконструкції та розвитку. І в доповнення до Олега, окрім цих основних завдань, ще була також виставлений один з пріоритетів – це забрати дублювання електротранспорту і приватного транспорту. Таким чином, демонструючи пріоритет міста все-таки на розвиток такого, скажімо, екологічного і більш комфортного транспорту, як електротранспорт, комунального електротранспорту. Тобто всі нові транспортні мережі, всі ставки робилися саме на електротранспорт? Так, якщо говорити також про те, що 80%, ну, ви знаєте, фактично з другого місяця чи з третього місяця після впровадження схеми почалися її коригування, почалися зміни під тиском мешканців. Ви пригадуєте, що різні політичні сили також висловлювали своє незадоволення, і це також воно тиснуло в тій атмосфері на керівництво і на працівників управління змінювати, повертатися. На носі були вибори, і вам попалося під гарячу руку однозначно. Так, можна спекулювати багато, що, можливо, момент був неправильно вибраний також. Ви пригадуєте, це були найгірші холоди, -20, -25. Так. Схема впроваджується, люди стоять, ще не всі отримали інформацію, не встигли ознайомитись. І воно в тому такому комплексі різних подій, знаєте, як коли кажуть в авіації, коли падає літак, то немає якоїсь одної причини. Є там завжди комплекс різних причин. Тут десь можна теж говорити, аналізувати і вчитися, так, і вже наступні кроки базувати на тих уроках, які були. Але я пропоную ще все ж таки не проводити аналогії з падаючим літаком. Це дуже катастрофічно. Але тут ще треба згадати також про інший важливий компонент цієї транспортної схеми, цієї реформи, я би так і назвав. Це електронний квиток, який, знову ж таки, на жаль, нам не вдалося запровадити, а саме по цій схемі передбачалися так звані трансферні зупинки, оскільки доїзд передбачався тільки до центру, до межі центру з пересадкою в інших районів, бо це, власне, цей принцип забезпечувався розвантаження центральної частини міста. Ну і не сталося так, як гадалося. Про електронний квиток ми сьогодні будемо дуже багато що говорити. Але, зрештою, я думаю, що варто поговорити і про тарифи. Зрозуміло, що ця схема чи ця система, так, вона не виправдала своїх, вірніше, сподівань влади, тому що і не досягнуто тих хвилин, які б мали бути в інтервалі руху. Так, ми бачимо дуже багато скарг від громадян, які дуже довго стоять і чекають, так, передають привіти там і Андрію Івановичу, і пану Жуку. Не знаю, вам зараз менше передають, напевно, ці привіти, але Вони ще доле не знають просто пана Олега. Можливо, пані Іван це і розкаже, як. Але розкажу одне, що сьогодні, від сьогодні у Тернополі, якщо я не помиляюся, тариф збільшили на 50 копійок. Так? Тепер там 2,5 гривні коштує громадський транспорт, 1,5 гривні – соціальний транспорт. Що нам чекати у Львові? Адже ми знаємо, що є прихильники і є ті, хто не підтримує цієї думки. У Львові. Я думаю, що у нас сьогодні 1 квітня, і ми знову говоримо про транспорт. Я думаю, що львів'янам, напевно, вже не до сміху, так? Особливо ті, хто добирається зараз вечором додому. Тому що те, що твориться рік часу, повірте мені, як голова комісії профільного інженерного господарства транспорту і зв'язку, немає вже скарг ні на ЛКП, немає ні на, ну, взагалі на галузь так масово то, що було колись, але можливо, вони виправилися просто ці галузі. Так, на транспорт, на ведення транспортної мережі нової, ну, до сих пір просто шалені дзвінки, скарги. На що найбільше нарікають? Ну, найбільше те, що люди не можуть добратися рік часу. Тобто ми зараз проводимо... Що, рік стоять? Нормально добратися не можуть, так? Но те, що було запроваджено, тут немає цих керівників, ви знаєте, хто впроваджував.
незважаючи на те, що ми і ухвалу сесії прийняли, ну я не знаю, наскільки міський голова, чи він взагалі керується, чи він князь, хто він є, цар, хто він є, що він не реагує на 90 депутатів, яких обрала громада, а вважає, що транспортна мережа мала бути введена і з 1 січня, ну і ввели. Як це було розрекламовано на всю Україну, тепер пізніше не знають, як зараз що з цього вийти. Де трансферний квиток? Що зараз пропонують депутати? Що депутати от що пропонують? Зараз, ну, зараз є новий керівник цьому, управління транспорту, пан Засадний, який безпосередньо був хорошим менеджером у світових компаніях. Я вважаю особисто, що досить добре справився з Євро. Знаю, його, напевно, кинули як пожежника, так, зараз. Чи він це зможе, як в народі, розрулити? Я думаю, що ні. Тобто, тут настільки є проблем, що це просто, ну, вибачте, жах. Це львів'яни відчувають кожного дня. Що потрібно робити? Ну, потрібно, в першу чергу, сідати з перевізниками зараз, щось говорити. Тому з ними ніхто не радився. Ніхто не радився з людьми. Отак взяли собі на комп'ютері, отак от намалювали, отак воно мало їхати, а воно не поїхало. Скажіть, будь ласка, тим більше, 12 воно не мало березня їхати, все ж таки відбулися громадські слухання щодо транспортної мережі. 12 березня. В Личаківській адміністрації. Так, відбулися громадські слухання. Оце поведення електронного квитка. Поведення електронного квитка про тарифи. І по тарифи. Ми говоримо про введення транспортної мережі, тому що людям незручно. Найбільше скарг, знаєте, звідки є? Найбільш віддалених районів. Це, наприклад, Рясне до сих пір, так? Щурата. Особливо надзвичайно багато це і вулиця Варшавська. Ну, скажіть, там просто люди виїдуть. Депкорпус за те, щоб піднімати ціну за перевезення, чи ні? Ні. Ми вважаємо, що піднімати ціну не можна. Але потрібно. Чому не можна? Тому що не надають послуги. Тому що немає чітко не вказано, скільки перевозиться пасажирів. Зараз ми вважаємо, раз, до теми. По-друге, але треба спілкуватися. Комісія, яка зараз, скажімо, працює, це тільки почав пан Засадний спілкуватися з перевізниками. Рік часу з ними ніхто не спілкувався. Ми бачимо, який технічний стан машин. Ми бачимо, що твориться, що обласного значення приїжджають до центральної частини інші автобуси, так, на Личаківській, тут біля нас, що тут твориться. Пане Іване, я вас зупиню, все ж таки. Дуже багато є проблем, пропоную... накопичилося. Зараз перейти до такої підтеми нашої програми, тому що сьогодні ми маємо дуже мало часу ефіру, саме про електронний квиток, який мав би допомогти і обліковувати цей транспорт, який їздить по львівських дорогах, і фіксувати конкретні доходи чи збитки перевізників. Пропоную насамперед подивитися коротеньке відео, і після цього ми повернемося до дискусії. Львів'ян мають навчити платити за проїзд у транспорті. Тепер замість паперових квитків кожен матиме електронний. Пластикова картка, за якою пасажир зможе їздити кілька разів, вже зовсім скоро має увійти в користування. Пластикова картка, так як за виглядом дуже схожа на банківську картку, з вмонтованим чіпом, на який програмується відповідно індивідуально для кожного пасажира, в залежності від його потреби, вимоги, відповідна тарифна сітка, тарифна програма, чи ви хочете абонемент, там, чи ви хочете, чи це є персональна, чи ви пільговик. Відповідно, якщо ви пільговик, то програмується також ваша пільга. Є квиток у Львові намагатимуться ввести вдруге. Минулого року депутати забракували план міських посадовців. І все через фінанси. Надто дорогим було задоволення для бюджету. Кошти теж значні. Довожу до відео 54 мільйона, треба було брати за позичення. Це лише для щоб ввести електронний квиток для комунального транспорту. Цьогоріч посадовці таки знайшли спосіб, як обійти опір депутатів. Тепер електронний квиток у Львові вимагає президент. За нововведення і перевізники. Останні переконують, так, за проїзд платитимуть усі, а водії займатимуться своєю справою. Зможемо 100% облікувати готівку, тобто і не займатися більше готівкою. Від чого ми зараз дійсно хочемо, бо це для нас, як то кажуть, кара Божа, зараз ця готівка. Їздити по-новому готові і самі пасажири. Щоправда, кажуть, спочатку треба навести лад із транспортом та водіями. Я дуже мало їжджу в транспорті, але мені здається, що буде добре. Мені здається, що було б нормально. Бо дуже багато тих посвідчень всяких, ви розумієте, дійсних і недійсних.
А от оскільки транспортне ноу-хау обійдеться місту, поки що не підраховували. Минулого разу на все про все мали витратити більше 50 мільйонів гривень. Якою буде вартість, вже враховуючи ці нові обставини, будемо бачити. Я думаю, що вона десь мала би коливатися в цих речах. За найоптимістичнішими прогнозами, львів'яни за електронним квитком їздитимуть вже до кінця цього року. А от оскільки обійдеться нове транспортне ноу-хау і чи зміниться від цього якість перевезення, про це поки що говорити ніхто не хоче. Отож, електронний квиток. Ми почули, що журналіст сказала, що вже до кінця цього року мали б його впровадити, хоча пан Кіраль щойно сказав, що він ще мав бути в 2011 році. То що ж, яка перспектива? З цього мало початися ця транспортна мережа, так? Це було один із головних таких комплексів. Ми пропонували так, щоб це було паралельне таке впровадження одного і іншого. В кінці, здається, вересня 2011 року були перші пропозиції, перші проекти ухвал виносились на сесії міської ради. Але, знову ж таки, не так сталося і гадалося. Все закінчилось робочою групою, яка попрацювала десь до квітня 2012 року. І пізніше, якби, волі політичної ми не знайшли. Я сподіваюся, я оптиміст по життю, і сподіваюся, що і принаймні є певні сигнали на те, що є бажання цей проект все-таки відновити, розглядати і його підтримувати. Можливо, з тими пропозиціями, зауваженнями, які були надані депутатами і громадськістю, зокрема, і на цих громадських слуханнях, які нещодавно були в березні, 12 березня в Личаківській адміністрації. Я вважаю, що альтернативи немає насправді. Так? І електронний квиток – це не тільки система плати за проїзд, але це є фактично основа з основ, оскільки він має вплив і на підвищення якості обслуговування, і на саму мережу, її формування, її ефективність, і на багато-багато інших речей. Як на мене, особливо те, що від водію тепер не треба буде оцих готівки. Водій буде займатися своєю безпосередньою роботою. Кожна добра справа, чомусь у Львові робиться все наоборот. Так? Хіба там ведення транспортної мережі, те, що планувалося там за рік часу до введення, ніхто ж проти якби не був, але коли ми побачили за два місяці, що буде біда, ми спробували це зупинити. Так само біда в чому полягала? В тому полягало, що практично пішов перерозподіл ринку. Це не була транспорта, просто приватних відсунули. Можливо, правильно. Я вважаю, що перевага має бути нашому комунальному транспорту і електротранспорту. Але так зробилося, вибачте, що ми всі маємо те, що маємо. Друге питання. Значить, по електронному квитку. Чому ми це? Тому що ті люди, які ввели транспортну мережу, знаємо їх, так? Не будемо їх. Ми вважали, що вони не мають права далі, бо тому вже взагалі місто би зупинилося. Тобто це вже було принципово? Раз. Друге питання. В Європі, де, наприклад, я вивчав в Таліні досвід, в Лейпцигу, в Ерфурті, ці всі підприємства є комунальні. В нас 70% – це приватні перевізники. Друге питання. Чому посередник Ригаскар, чому не комунальне підприємство повинно збирати, а чому якийсь Ригаскар, якась іноземна фірма, 15% приватні перевізники мають відраховувати. Я не знаю, це що хабар, це що відкат, 15%. Що це таке? Маса питань. Тому ми вважали, що це лягло би, ми порахували, що в 2011 році, якщо б ми в 2012 ввели, тоді вже підняла б ціна на квитки до 2,30-2,35. Тому що тільки два валідатори на двох авто, коли ми входимо в автобус, плюс обладнання, більше 2,5 тисяч євро. Але йшлося про те, що ці гроші мали лягти тільки на плечі самих перевізників, не на плечі львів'ян, зараз не на хочуть 3 гривні вже підняти. Зрозуміло. Ви розумієте? Шановний пане, я пропоную зараз не згадувати вже те, що було. Давайте будемо говорити про те, що мало би бути. Якщо рік тому місто якби зіткнулося з проблемою з нерозумінням депутатів, то цього року, виявляється, є одна можливість все ж таки впровадити цей електронний квиток без згоди депутатів. Чи це правда? Тому що у Києві готують указ президента. Так, про те, що на базі Львова і ще двох міст. Розуміння депутатів є. Якщо міський голова є один і декілька радників, у нас є 90 депутатів, так що, якщо мене нічого не розуміється. Я говорю про те, що можливо, що на базі нашого міста і ще двох міст буде, відповідно до указу президента, впроваджуватися цей електронний квиток як взагалі національна програма. Чи правда це?
Ну, я чув про це теж. І наскільки б це було добре? Не можна сказати, що ми не в курсі, тому що ми активно працюємо з тим комітетом економічних реформ при адміністрації президента. І це якби ще один з таких інструментів стимулювати впровадження цього проєкту. А чому Ріга з карти, чи чому хтось інший? Абсолютно це не принципове питання. Ви знаєте сьогодні прекрасно, який є інвестиційний клімат в Україні, і як багато черги не стоїть тих, хто хоче з нами працювати. Зважаючи на те, що вже пішли від нас, так? Зважаючи на те, що насправді ми його втратили, цю компанію, тому сьогодні говорити про тих, кого вже, на жаль, немає, це... А могли би отримати не лише як модель, яка вже впроваджена, досвід і технологію, яка вважається чи не найкращою у світі. Компанія через своїх засновників, французька компанія ICS, понад 40 років працює на цьому ринку, а могли й отримати частково і інвестиційну складову, ресурс для впровадження цього проєкту. Ми мали брати кредит. Але, пане Іване, пане Сергій, сьогодні це вже не актуально. Ви обманюєте львів'ян, ми мали брати кредит. Ми мали 15% віддавати Ріггазкар за що? А ми що, наші АТП один? Я вас дуже прошу, що, не дуже лаконічно зараз висловлюватися, тому що як маємо мало бути, оскільки це мало бути спільне підприємство, всі гроші б залишалися тут, створились тут би робочі місця, тут платилися податки. Сьогодні ми вже від цієї моделі відмовились, ми говоримо про створення 100% комунального підприємства, яке буде відповідно замовником і працювати по цій системі. Але знову ж таки, ми не хочемо, я би теж буду переконувати і депутатський корпус, брати на себе всі ризики, технічні, фінансові, інші, по реалізації цього проєкту. Нам потрібен надійний партнер, досвідчений, який візьме на себе технічні, в першу чергу, ризики експлуатації цієї системи, і відповідно буде нести всі фінансові санкції, штрафні, в тому числі, якщо система раптом не спрацювала, чи якісь проблеми. Хто за це буде відповідати? Фірма, яка нам буде поставляти... У нас є дуже мало, це завершено півтори хвилини, буквально. Пане Олега, ми все ж таки запитаємо про цей тариф, про який ми так і не встигаємо поговорити. Все ж таки, що очікувати львів'янам? Найближчим часом. Піднімуть цей тариф чи ні? Адже дуже багато зараз вже перевізників говорять про те, що вони просто не будуть виїжджати, тому що вони в збиток працюють. Ну, я думаю, що, власне, знову ж, питання тарифу є питанням комплексу надання послуг, так і взаємовідносин між замовником і перевізником. В даному випадку замовником є міська рада, проте платять за послуги громадяни. І те, що ми говоримо перевізникам, що вибачте, будь ласка, але на сьогоднішній день ваші послуги не відповідають тим стандартам якості, які передбачені були і в угодах на проведення конкурсу. Тому поки ваша якість буде такою, ми не зможемо переконувати громаду, так, переконувати пасажирів про те, що вони повинні заплатити більше, тому що ми самі не стоїмо на цій позиції. Тому робота власне адміністрації і робота депутатського корпусу і робота перевізників скерована в одне русло. В даному випадку ми повинні знайти консенсус. Але при тому перевізники повинні зробити перший крок. Вони повинні почати надавати якісні послуги. Ну, принаймні, поки що ми можемо говорити, що ціна залишиться 2 гривні, не більше, так? Так. На сьогоднішній день... Скільки часу, чи можна спрогнозувати, скільки ще буде така? Тому ж, на сьогоднішній день ми чекаємо першого кроку від перевізників. Ми приводимо графіки руху автобусів до відповідності до умов договору. Після цього ми зможемо говорити з ними про наступні кроки. Я думаю, що це не буде скоріше, ніж червень. Ось, попри те, що зараз ми розуміємо, що є зима і дороги не найкращої якості. Ми мусимо вже завершувати нашу програму. Найкраща річ – все-таки спілкування. І те, що зараз очолює розвідне розпорядження міського голови, пан Засадний, цю комісію, де йде практично кожного тижня спілкування з ними. Ми говоримо, що їм потрібно робити, що вони не виконують, як вони мають робити. Обов'язково цей діалог іде, але ми розуміємо, що якщо ми не будемо спілкуватися, вони дійсно можуть... Всяке може бути. Дякуємо. Можуть зробити якісь дякуємо. На дії. Жаль, абсолютно неправомірні. Ми розуміємо, що дуже мало часу, і ми майже, ні про що не поговорили. Я думаю, що це буде такий імпульс до наших наступних програм, і ми обов'язково зробимо, напевно, цілу програму. Ми дякуємо вам за те, що ви до нас прийшли. Дякуємо нашим телеглядачам. На все добре, і побачимося у цій студії вже завтра. Добраніч.